Коли я приїхав до Калгари перешлого року, мені жало було, що найближча українська книгарня була в Едмонтоні. Але пізніше побачив, що коло церков є бібліотеки, які мають багато до вибору читати. Найбільша колекція у Калгари є тут, у культурному центрі Пресвятого Володимира, де Михайло Ворон склав архів, який має майже 8 тисяч книжок. Тепер підемо подивимося. Ми тепер є у бібліотеці. Добрий вечір, пане Ворон. Добрий вечір. Пане Ворон, розкажіть, будь ласка, які ви книжки маєте у цій бібліотеці? О, в нас в бібліотеці є різні книжки. І історія, і музика, і ну, всякі книжки, які тільки нам попадуть під руки. В українській мові, а також є в інших мовах. В інших мовах маємо книжки, в яких є про українців і про Україну. Тепер ви маєте також дуже старі книжки деякі. О, в нас деякі є дуже старі. От, наприклад, бачите, буквар. Це є буквар з 1842 року, який належав для Сави Чернецького. Він був перший поет в Канаді, який дописував до свободи. А також маємо ось тут «Історія Русі», яку написав Олександр Барвінський. Вона є з 1890 року. І є, напевно, хтось з перших емігрантів привіз до Канади. Далі маємо, ось, наприклад, передрук першої друкованої книжки в Україні. Це є Острозька Біблія з 1581 року. А також, ось, наприклад, словник китайсько-український, який вийшов в Китаї. Я скорше згадував, що книгарні нема, але ви тут продаєте книжки, так? О, так, я маю деякі дуплікати, і якщо дуже цікаві книжки, то я беру завжди більше. І я стараюся їх розповсюдити як можна. Тепер, ви не тільки маєте тут книжки, але ви інакші матеріали маєте. О, я, то правда, я маю і театральні книжки, і діточі, і маю всякі періодику, всякі журнали, що тільки появляється. Також маю календарі, альманахи. І ви також мали касети деякі, ні? О, маю також касети на продаж і той. Але переважно я замовляю собі і ще пару, щоб їх розповсюдити. Пане Ворон, звідки ви дістаєте ці всі матеріали? О, я достаю перше з Канади, з Англії, з Франції, з Польщі, Німеччини, України і навіть з Ізраїлю достаю. То з цілого світу? От переважно. Ну, то бачили, то і з Китаю мав. А розкажіть трошки про цю колекцію, як вона почалася? Я приїхав до Канади, то в той час не мав грошей, і праці такої не було, але я любив читати українське. І хотів знати як найбільше про українців в Канаді. І на то не було змоги. Але як я приїхав до нашої громади, то я тоді почав питати людей і так далі, і зорганізував тут бібліотеку. Деякі люди дали мені свої книжки, а тоді я зібрав пару центів, зато купував, і так помаленьку
розбудував бібліотеку до такої міри, як ви бачите тепер. Хто покриває кошти підтримку цієї бібліотеки? При громаді наші люди деякі дають мені пожертви, а сто йдуть на інконтекст, знаєте. І так само ми як граємо цей касино, то прихід призначений скільки 5 чи 10% на то. Так що бібліотека має доход з того. І крім того, ми маємо членство. Хто пожичає книжки, то він платить 5 долярів на рік. І навіть такі люди є, що навіть не беруть книжок, але вони платять своїх 5 долярів. То хто-небудь може позичати тут книжки? Отак, хто-небудь. Не тільки з нашої громади, але до нас приходять навіть студенти, які працюють над своїми тезами, і вони не можуть достати тих матеріалів в City Library чи там в університеті, то вони в нас є тут. Навіть одна студентка, вона здобула докторат, і одну свою тезу нам дала до бібліотеки. Скільки членів ви маєте в цій бібліотеці? Кажеться, коло 40 вже. Переважно 40 людей буває. А як я можу стати членом? Ви можете, коли ви хочете. Як ви будете пожичати книжки, то ви заплатите 5 долярів на рік. І читайте хоч би сотню їх. Скільки хочу, так? Так, скільки хочете, я, то правда. Замість сидіти перед телебаченням кожного вечора, то будь ласка, прийдіть тут до пана Ворона або до бібліотеки при Успенії чи Святого Степана, візьміть і прочитайте собі книжку. Це Володимир Романюк для Гомін України.